Група компаній «Легхім» є лідером у виробництві ліків із діючою речовиною панкреатин. Компанія використовує найкраще обладнання для виробництва ліків європейської якості. Якість ліків для споживачів у Європейському Союзі та Україні аналогічна. Для їхнього виробництва використовуються ті ж потужності, обладнання та системи контролю якості. Виробництво панкреатина сертифіковано за європейськими стандартами GMP. Вітаю, це програма «Перша шпальта». Я її ведучий Андрій Юхименко, а це мій колега Олег Гавриш. Як завжди по п'ятницях говоримо про головні ділові та бізнес-новини тижня. Глибоко, але зрозуміло. А приготували ми для вас наступне. Між двох вогнів. Що обіцяють і чим лякають бізнесменів кандидати в президенти? Як заробляють айтішники? Інтерв'ю з одним із старожилів українського IT-ринку, засновником компанії SoftServe Тарасом Вервегою. Злиття та поглинання. Які компанії купуватимуть в Україні найближчими роками? Олеже, а давай поговоримо про політику. Але ж у нас економічна програма. Хоча в Україні чистого бізнесу не буває. Це точно. З ким би з бізнесменів я не говорив останнім часом, усі занепокоєні через президентські вибори. Головна інтрига у тому, чи збережуться правила гри в економіці після обрання нового президента. Ми не можемо залишити поза увагою цю тему. Тож пропонуємо подивитися сюжет нашої колеги Лесі Виговської. Президентські вибори 2019 – це швидше голосування не за певного кандидата, а проти іншого. Такий собі вибір меншого зла. Та яким би не був цей вибір, він однозначно впливатиме на наші з вами гаманці. Тож, яких змін можна очікувати? Новообраному президенту дістанеться країна, яка п'ятий рік воює. Назовні із Росією, всередині із корупцією. Ці дві біди не дозволяють українській економіці зростати швидшими темпами. Тому у своїх передвиборчих програмах і Петро Порошенко, і Володимир Зеленський обіцяють покласти їм край. Плюси-мінуси там Порошенка. Ну, ми знаємо, куди він буде рухатися далі. Ми це розуміємо там з попередніх 5 років. І якраз тут боротьба з корупцією, я вважаю, що це якраз досвід пережити, це і є основний мінус цієї програми. Після всіх корупційних скандалів, каже, обіцянки чинного президента звучать цинічно. Тоді як репутація Зеленського – чистий аркуш. Втім, як і його програма, яка не пояснює, як саме він виконує те, що наобіцяв. Порошенко обіцяє піднімати економіку, сфокусувавшись на зростанні аграрного та IT-секторів, розбудові інфраструктури, туризму та машинобудування. Зеленський надасть персональні гарантії великим інвесторам, а підприємцям-початківцям знизить податки. Експерти кажуть, у попередні 5 років Порошенко обіцяв розвивати ті самі галузі та видатних результатів не досяг. А ідея Зеленського із персональними гарантіями і зовсім наштовхує на думку, що цей кандидат не збирається змінювати систему. Так? Буде такий собі індивідуальний підхід. Порошенко знову пообіцяв скасувати податок на прибуток, замінивши податком на виведений капітал. Те саме гарантує Зеленський. Та й в іншому їхні програми не сильно відрізняються. Що важливо, жодна із програм не суперечить домовленостям із Міжнародним валютним фондом. Десь половину грошей, яких Україна повинна виплатити в найближчі 3 роки зовнішнім кредиторам, вона залежить від того, чи будемо ми співпрацювати з Міжнародним валютним фондом. Перша і головна умова надходження інвестицій в Україну – макроекономічна стабільність. І, судячи з реакції фондового ринку на результати першого туру виборів, інвестори не очікують розвороту України на 180 градусів. Вони так зраділи програшу Юлії Тимошенко з її новим курсом, що ставки для України на зовнішніх ринках запозичень навіть покращилися. Звісно, настрої зміняться, якщо зміниться риторика в оточенні Зеленського. Не політик,
не він буде ухвалювати рішення, не він буде визначати напрям розв'язання тих чи інших державних проблем. Саме тому так важливо знати перші обличчя Зе-команди. Розуміють це й іноземні партнери України. Тож закликали Зеленського ще до другого туру представити свою команду. Що важливо засвоїти нам, виборцям, так це припинити вірити у нездійсненні обіцянки. Наприклад, закінчити війну вже завтра, а післязавтра знизити тарифи на газ або знизити податки і одночасно підвищити пенсії. І все це без болючих реформ. Але за таких умов ми ще довго лишатимемося найбіднішою економікою Європи. Якщо чесно, то обидва кандидати кажуть про одне й те ж саме. Але головне не те, що вони кажуть, а що робитимуть. А ми переходимо до головних новин тижня. «Нафтогаз України» підписав меморандум з китайським страховим агентством «Сіношури». Китайська страхова компанія зможе гарантувати постачальникам обладнання контракти з українською стороною. Гарантії видані на 1 мільярд доларів. Тепер на цю суму можна отримувати обладнання для видобутку газу від китайських постачальників на умовах розстрочки платежу, а також фінансування з боку китайських банків. В першу чергу це для збільшення видобутку, для досягнення тих амбітних цілей, які перед нами поставлені. Друге – це для залучення провідних китайських нафтогазових корпорацій і партнерів в проєкти спільного видобутку території України. 35 мільярдів гривень. Стільки заробили українські мобільні оператори у 2018 році. Цікаво, що заробітки на інтернеті вперше обігнали доходи від голосового зв'язку. Ці цифри ще раз підтвердили те, що загальносвітову тенденцію про те, що дата заміщає, потихеньку витисняє голос, voice. Вже у травні ми чекаємо МНП, це перенесення номеру, Mobile Number Portability, це дасть повну свободу. Більшість людей вже користуються месенджерами, онлайнерськими, різноманітними аплікейшенами. І оператору потрібно думати, як монетизувати, які нові сервіси йому запропонувати своєму абоненту, тому що абонент є найбільшою цінністю, власне, зараз. Європарламент розкритикував схему мільярдера Юрія Косюка. Йдеться про схему, коли курятина із кісткою відправляється на заводи ЄС, де кістку відрізають, а решту продають як куряче філе. У МХП звинувачення називали перебільшенням. Європарламентарі також розкритикували ініціативу щодо збільшення квоти на експорт української курятини ще на 50 тисяч тонн, яка повинна закрити дану лазівку. Польський депутат Ярослав Валенса заявив, що підхід до ситуації руйнує довіру між країнами. Ситуацію коментує віце-президент Української аграрної асоціації Мар'ян Заблоцький. Європарламент поводить себе тут явно не зовсім коректно. Нам тут потрібно займати доволі чітку позицію в національних інтересах, яка полягає в наступному, що вільна торгівля має бути насправді вільною торгівлею. Ми повинні експортувати в ЄС взагалі без квот, без мит, так само, як і купувати товари в ЄС без квот і без мит. Цифра тижня – 111 мільярдів доларів. Стільки заробила саудівська нафтова компанія Saudi Aramco, за версією Bloomberg – найприбутковіша компанія у світі. Це пропорційно чистому прибутку Apple, Google і ExxonMobil разом узятих. А також сягає розмірів усього валового внутрішнього продукту України. Нагадаємо, що минулого року інша саудівська державна компанія Salik купила український агрохолдинг «Мрія» за 242 мільйони доларів. Таким чином компанії Саудівської Аравії потенційно здатні інвестувати в Україну, маючи для цього достатню кількість ресурсів. Щось у нас давненько не було новин про IT-ринок. А це неправильно, адже саме у цій галузі у нашій країні відкриваються найбільші перспективи. Я теж так вважаю, тому нещодавно поспілкувався з одним з найвідоміших на українському ринку підприємців, засновником великої IT-компанії SoftSor Тарасом Вервегою. Він багато чого цікавого розповів. То давайте подивимося. Ексклюзив першої шпальти. Після того, як у 2018 році оплата ЄСВ стала обов'язковою для всіх, навіть за відсутності прибутку в Україні, масово закриваються ФОПи. За останні два роки згорнули діяльність 164 тисячі підприємців, або 8% від загальної кількості ФОПів в Україні. Так, у 2017 році було зареєстровано 2 мільйони ФОПів, а зараз їх налічується вже 1 мільйон 800 тисяч. У той же час єдина сфера в Україні демонструє стрімке зростання – це сфера IT.
За останні 3 роки кількість ФОП в IT-сфері зросла на 40 тисяч підприємців або на 45%. Як ви ставитесь до ініціативи уряду щодо того, щоб заборонити працевлаштування через ФОПи? Я не розумію, для чого, яка ціль вводити, в принципі, будь-які заборони. Ну, змусити вас більше платити податків. Ми знаємо, що Україна не може конкурувати по економічному середовищу, не може конкурувати по правовому середовищу з розвинутими країнами Заходу. Тоді я задаю питання, а як ми збираємося з ними конкурувати? Якщо ми введемо такі самі податки для креативних людей, які є приблизно на Заході, то для чого людині, яка вільно може працювати в Лондоні, чи в Цюриху, чи в Нью-Йорку, залишатися в Україні? А для чого глобальній компанії, яка працює на глобальному ринку і має можливість взяти замовлення в Польщу при тих самих економічних умовах і при тих самих витратах, але з кращим середовищем для бізнесу, з кращим середовищем для людей, для проживання, з кращими соціальними умовами, для чого їй розвивати офіси чи виробництво та в Україні? Тобто ви будете від'їжджати до Польщі чи як? Ріст буде продовжуватися в Україні, просто він почне сповільнюватися. Український IT-сегмент – один з найсильніших в Європі. У 2018 році частка IT в експорті становила 4,5%. Це друге місце в загальній структурі експорту. Очікуване зростання до 2025 року – до 8,4% від загального об'єму експорту. Всього в Україні працює понад 750 IT-компаній. Річний прибуток 245 найбільших IT-компаній – 2 мільярди доларів. За даними дослідження інвесткомпаній Ventures Capital і Capital Times, в Україні в IT-сфері працює 172 тисячі осіб, із них більше 46% – у аутсорсі. Що відбувається сьогодні на ринку IT? Росте досить швидкими темпами, в середньому 20-25% в рік. Це є одні з найшвидших темпів розвитку в світі. Ми маємо цим гордитися, ми можемо цим гордитися, ми повинні цим гордитися. IT-індустрія станом на сьогоднішній день, по різних оцінках, генерує від 3,5 до, можливо, 4,5-5 мільярдів доларів надходжень в Україну. І вона стала третьою після металургії і агро експортною індустрією України. Чому це відбувається? Ну, всі це знають. У нас українці розумні творчі люди. Дуже добре знають математику, дуже добра математично-фізична база, і це створює хороший ґрунт для розвитку IT-індустрії. Якби ви відкривали сьогодні бізнес в IT, в який сегмент ви би інвестували? Якщо говорити про технології, то в першу чергу клауд. Ми всі чуємо Google Cloud, Amazon Cloud, і насправді це є величезний тренд. Можливо, ми в Україні його до кінця не відчуваємо, тому що в нас немає, на жаль, стільки даних, у нас немає стільки автоматизованих процесів, наші підприємства не настільки діджиталізовані, як це відбувається на Заході, але на Заході це є надзвичайно швидко. Наступна трендова тема, знову ж таки, всіх на слуху, це є, і вона тільки починається, це є штучний інтелект. І все, що навколо нього зв'язане, це і автоматизоване управління автомобілями, та? Це і різного рівня роботи, це і різного, які там самостійно приймають там певні вже рішення, це і ті самі підказчики, які є в наших смартфонах, наприклад, як Siri чи там в Android-версіях. Це є друге питання. І, мабуть, я би ще відзначив технології блокчейн, знову ж таки,
про це говорить блокчейн. Коли ми говоримо про галузі, в які, мабуть, найбільше відбуваються трендові речі, то, ну, без сумніву, це є фінтех. Дуже велика індустрія – це є автомобільна індустрія. Станом на сьогодні, наприклад, це цікаво. Якщо ви купляєте, наприклад, автомобіль BMW, то 40-45% вартості за автомобіль ви платите за інформаційне і програмне забезпечення автомобіля. І 50-55% за ту фізичну машину, яку ми всі бачимо, за колеса, крісла, кузов, капот і інше. Можливо, ще варто згадати healthcare, але знову ж таки, це за межами України, це не в Україні. Та ретейл, який працює з віртуальною реальністю, з доповненою реальністю. IT-бізнесом може займатися тільки програміст, заснувати його та здійснювати. Для успішного розвитку IT-компанії, як можливо, як і будь-якого іншого стартапу, потрібні як мінімум три людини. Це потрібна людина технологічно-технічна, тобто людина, яка здатна зробити ідею чи впровадити її з інженерної точки зору. Та? Потрібен фінансист/організатор, який зможе це все профінансувати, побудувати бізнес-модель і правильно організувати. І потрібен маркетинг/сейл, який буде будувати позиціонування компанії, який буде будувати комунікації зовнішні і внутрішні. Мені айтішники часто нагадують пустельні рослини. Які б не були погані умови, а вони ростуть, розвиваються і заповнюють усі сфери життя. Мені здається, що бюрократія все ж таки програє айті-галузі. Беззаперечно, але було б краще, щоб держава не пригнічувала галузь, а плекала її. Всім було б вигідніше. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи. Це програма «Перша шпальта». Дивіться далі. Злиття та поглинання. Які компанії купуватимуть в Україні найближчими роками? Бар у сухому залишку. Найабсурдніші ділові новини тижня. Минулого тижня я прочитав цікаву новину. Виявляється, що у нас почали активно продавати та купувати компанії. Так, минулого року Ренат Ахметов придбав вугільну шахту в Донецьксталі, а компанія «Салік» Саудовської Аравії купила агрохолдинг «Мрія». І не лише це. Укладається дуже багато угод купівлі-продажу невеличких компаній. Якщо вірити експертам, зараз почався новий етап розвитку бізнесу, тож продажів буде більше. У яких сферах, хто та що купуватиме – дивіться наш сюжет. Минулого року в Україні було підписано одразу кілька великих угод. Найбільше з них – придбання за 714 мільйонів доларів вугільної компанії Industrial Coal Мединвестом Рената Ахметова та Вадима Новинського. Ахметову нужен был уголь. Ахметову потрібне було вугілля, а на підконтрольній території була шахта. Це саме той актив, через який усе сталося. Ця угода стала позитивним сигналом для інвесторів. Це була купівля акцій, ми бачимо ціну цієї акції, і ми бачимо, що угода багато сотень мільйонів доларів. Тобто це дійсно угода інвестиційна, і вона показує, що є бізнес, який можна оцінювати дорого в Україні. Минулого року відбулася іще одна знакова угода. Саудівська компанія «Салік» заплатила за агрохолдинг «Мрія» 242 мільйона доларів. Це глобальні тенденції, які наші аграрії багато і тривало обговорюють. Про захист продуктів харчування і безпеку з огляду на арабські ринки. І я розумію, що «Салік» – один з перших арабських інвесторів, який започаткував цей підхід. У компанії Baker Tilly підрахували, що минулого року загалом відбулося 80 угод злиття поглинання за участю українських компаній на суму 1,8 мільярда доларів.
Та головне, що зараз стали очевидними нові тенденції. Зокрема, зростає кількість більш дрібних угод. Нам потрібно розуміти, для того, щоб український бізнес міг конкурувати з іноземним інвестором, він має бути більш сталим, концентрованим, консолідованим, ефективним і так далі, так далі. І досить часто проекти пов'язані з МНЕ, і це одна із стадій, в тому числі, підвищення ефективності бізнесу. Окрім того, експерти відзначають, що зараз український бізнес підійшов до моменту зміни поколінь. А це призведе й до масової зміни власників. 28 років тому йому було 50. Він став фермером, власником цього господарства, і сьогодні йому приблизно 80. Хтось може від 80 ще керувати бізнесом, а хтось не може керувати бізнесом. Досить часто такі бізнеси продаються, ну, для того, щоб вийти в гроші, ну і там вже ці гроші якимось чином намагатися в пасивному форматі примножувати. Експерти стверджують, що цей рік буде менш врожайним на угоди, адже інвестори чекатимуть на результати президентських та парламентських виборів. Але у 2020-му ринок знову активізується. Насамперед зросте попит в аграрній галузі, сфері IT та у відновлювальній енергетиці. На мою думку, ми спостерігатимемо і вже бачимо від початку цього року деяку кількість оборудок в енергетиці. І вони ще триватимуть до кінця року. З різних причин. Одна з них – це закінчення тарифу на зелену енергетику наприкінці цього року. Мабуть, я буду трохи оригінальним, але я бачу ще перспективу у фінансовому секторі. Трансформація українського банківського сектору ще не завершилася консолідація. Експерти також наголошують, що найближчим часом активи скуповуватимуть переважно українські компанії. Іноземці придивлятимуться до ринку, поки не упевняться у стабільності і поки не побачать, що економіка зростає швидше, ніж зараз. А це дасть вітчизняним компаніям кілька років на підвищення своєї конкурентоздатності. Далі буде важче. Чи ж інформація цікава, є про що подумати? Може і собі продати щось непотрібне? Щоб продати щось непотрібне, треба було купити щось непотрібне. А у нас тоді грошей не було. Це так, але добре, що на заміну тим, хто просто щось купував, приходять компанії, які знають, як будувати ефективний бізнес. Не посперечаєшся. Ну а зараз у бар, де бізнесмени обговорюють новини без краваток і зайвих формальностей. Наша традиційна рубрика «У сухому залишку». У сухому залишку найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Привіт! Ну, нарешті вже тепло. Так, весна не забарилася. До речі, про тепло. У тебе газ є вдома? Знаєш, на жаль, так. А я тебе зараз ще більше засмучу. Цінові пропозиції на газ для промислових споживачів у квітні становитимуть від 5990 гривень за 1000 кубометрів, що на 245,5 гривні нижче за актуальну ціну газу для населення. Сайт «Економічна правда», 27 березня. Так, не весело. Особливо, коли подумаєш, що з травня ціни на газ іще зростуть. Співчуваю. А ти не поспішай, я вже придумав, як викрутитись. Це ж як? Зареєструй у себе вдома невеличке промислове підприємство. Наприклад, свічний заводик. І буду собі купувати газ задешево. Ну, інтелект у тебе непогано працює. Дякую, не скаржуся. Слухай, один інтелект добре, а два краще. Не хочеш собі штучний завести? Знаєш, мені би з цим впоратися. А ти подумай, зараз це світовий тренд. Мережа ресторанів швидкого харчування «Макдональдс» придбала ізраїльського розробника технологій штучного інтелекту «Dynamic Yield». IT-стартап займається технологіями, які дають змогу автоматично вибирати контент для показу на екранах у закладах залежно від цілої низки чинників – погоди, часу дня або кількості відвідувачів. Наприклад, у спекотний день в електронних меню з'являтимуться пропозиції про холодних напоїв або морозива. Сайт «Економічна правда», 26 березня. Знаєш, це вони з вогнем бавляться. Це чому ж? Тому що штучний інтелект, він же ж розумний.
побачить відвідувача і почне їх відваджувати. Скаже: «Гей, хлопче, у тебе і так зайва вага. Ну давай, шуруй звідси». Ну, тобі це не загрожує, у твоєму барі не розжирієш. Для мене це вже катастрофа. Розумієш, клієнт тільки добере смаку, а він йому і скаже: «Ви сьогодні забагато випили, ідіть додому». Добре, керуй своїм інтелектом, порахуй, скільки я тобі винен, бо мені вже час на потяг бігти. Ти там того, бережи себе. Та що там такого страшного? Укрзалізниця – це найбезпечніший вид транспорту. Ой, не кажи. В «Укрзалізниці» планують придбати 3000 пасків безпеки для пасажирів верхніх полиць. Ремені безпеки видаються на верхню полицю, не обладнану дугами. Звертайтесь до провідника чи начальника поїзда, сказано у повідомленні. Сайт «Економічна правда», 29 березня. Тю, не переймайся, це все для безпеки пасажирів. Ой, не знаю. А може вони там перегони зібралися влаштувати? Від «Укрзалізниці» цього можна очікувати. Це все не дарма. До того ж, брати їх не обов'язково, а за бажанням. Ага, за бажанням. Не пристебнешся, а на тебе транспортна поліція, хлоп, і штраф накладе. У мене таке вчора було. Забув пристебнутися в авто, коли на роботу їхав. На сьогодні це все. З вами була «Перша шпальта» з головними економічними новинами тижня. На все добре і до зустрічі наступної п'ятниці. Група компаній «Легхім» є лідером у виробництві ліків із діючою речовиною панкреатин. Компанія використовує найкраще обладнання для виробництва ліків європейської якості. Якість ліків для споживачів у Європейському Союзі та Україні аналогічна. Для їхнього виробництва використовуються ті ж потужності, обладнання та системи контролю якості. Виробництво панкреатина сертифіковано за європейськими стандартами GMP. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.